Здоровье мы будем сбудовываться. У нас получается, начиная від польської краси, нікуди там страшно. Я відчуваю відповідальність. Треба що? Там треба чистити. Там, скажу, взагалі будемо чистити усі влади. Чесно і откровенно. Там Кир регіонали ще були, Кир ще не сьогодні. Зараз буде новий керівник. Вони як керівні, тому що власть міняється, шапки міняються. Він ще нічого не робить. Зараз буде новий керівник, і він у нього буде заробітна змінити усіх. Я знаю з тих кандидатур, які у вас є, так. Там є теж такі ж самі, ті ж самі регіонали, кожне... які угробили наш район. Зараз. Кожний кандидат буде новий. Не буде ніяких старих. Я це вам гарантую. Кожне буде новий. Сонечко, ми надіємося на вас, що ви нам допомогли. У мене є. В Єремеївці тікає вся молодь. Я в курсі. Вся молодь тікає. І всі, несмотря на те, що в Єремеївці є газ, у нас шоти обіцяли нас. Ведуть, Боже Господи, вже відколи не можуть ніяк довести. Бо в цьому не грошей немає. Ось такі всі регіонали. А зараз донесли до чого? Тільки в Єремеївці є газ. Шиньотова далі немає. Шиньотова, Ташановка, Будьонка. Газу в нас немає. І так у кожному сидить. Що стосується нових керівників, у нас зараз відбувається відбір, і я вам гарантую, що не буде ніяких старих корумпованих кадрів. Треба змінити все. Я дуже добре знаю, що люди незадоволені, що вони мають величезні проблеми, і ця влада, яка існує, вона є частина проблеми. Так що треба її змінити. Вони єдинственні, що на шапки поміняли. Треба знайти нових людей, які будуть працювати для вас і від імені вас, і щоб вони були залежні від вас, а не від, я не знаю, когось так. І ви маєте доступ до Порошенка. Так. Велика просьба. Хай він почистить свої ряди. Там, іменно у нас, ось ці шапки поміняли. То вони були регіоналами. Так. Душу рвали, що вони збудували. А потім вони, розумієте, вже коли пішло це, бо через одне він потеряє нарад. Саме головне, що пан Михайлко це знає. Він розуміється. У нього там він розуміється. В районі кругом вони всі тепер пішли. Він це розуміє. Він мені дав цей мандат зараз, щоб змінити взагалі ситуацію. І він розуміє, що є величезні проблеми. Іменно свої ряди хай починає. У нього партії багато регіоналів. Ви знаєте. Дуже багато. І він через це потеряє. Ви народився в Одещині, і ви маєте зараз величезні такі сентименти до Одещини. Так що будемо разом з ними сьогодні. Вона не одна тут. Можна зміниться щось. Зачекайте, коли дитина стає. Буду все робити, щоб змінити. Дякуємо і вам, і надіємося на вас.